Далі трошки технічного. Під час сьогоднішньої нічної атаки на Україну сили оборони знищили російський ударний дрон типу Шахет-136, який був оснащений Старлінком від SpaceX. Отже, відповідні фото опублікувало вже видання Defense Express, яке отримало власне із власних джерел. За даними співрозмовника медіа, використання даної конструкції є першим випадком, і зазначається, що ось такий механізм може перетворити дрон на розвідувальний засіб. Небезпека полягає найперше в тому, що безпілотник зможе ворогові передавати зібрану радіотехнічними засобами інформацію щодо позиції українського ППО. Або у випадку оснащення дрона камерами, зображення також можуть передаватися ворогові, додають у Defense Express. І нині Ізраїль вже вирішив розгорнути на північному плацдармі ще дві резервні бригади для боротьби із терористами Хезболи. Про таке йдеться у заяві Цегалу. Отже, військові додали, що розгортання додаткових підрозділів дасть змогу створити умови для повернення жителів півночі країни до своїх домівок. Нагадаємо, що армія оборони Ізраїлю за добу атакувала близько 1600 цілей Хезболи, пускові установки, командні пункти та об'єкти терористичної інфраструктури.